Густе, пишне волосся – окраса кожної жінки. Коли ж воно стає ламким та випадає з корінцем, для більшості це справжня проблема. Як же ефективно запобігти випадінню волосся? Щодоби ми втрачаємо до 100 волосин. Це норма. Коли ж ви бачите, що на щітці після розчісування залишається ціла купа волосся, та ще й до того весь одяг ним як обліплений, тут уже потрібен спеціальний догляд. Перш за все, потрібно з'ясувати причини випадіння волосся. Якими вони бувають, дізнаємося у терапевта Бориса Скачка. Доброго ранку! Борис Качко – лікар-терапевт лікувально-оздоровчого центру. Волосы – это индикатор состояния организма. Когда появляется изобилие токсинов в кровеносном русле, гибнет луковица волоса, и волос все равно со временем выпадет. За типом випадіння волосся визначаємо і наші подальші дії. Якщо випадає з корінням, потрібна консультація трихолога. Коли ж обламується, йому бракує зволоження та живлення натуральними оліями. Якщо хочете за тиждень відновити структуру волосся, скористайтеся експрес-методом. Щодня застосовуйте олію для миття голови на основі реп'яха. Усупереч назві, це не олія у чистому вигляді, а шампунь із значною часткою відновлювальних олійних компонентів. Юлія Гагаріна – косметолог-технолог косметичного виробництва ЗАД «Ельфа». Репейне масло, чим воно хорошо? Много ненасыщенных жирных кислот, которые нужны для питания, для строения волоса, для строения кожи. Кроме этого, есть специфические компоненты, которые называются растительные антибиотики. Растительный антибиотик, он действует мягко, он поддерживает иммунную систему, снимает раздражение. Опять же, профилактика, если есть склонность к зуду, к перхоти, это будет профилактика этих проблем. Чем еще славно, стимулирует рост волос, просто потому что восстанавливает обмен веществ в коже. Далі на 3 хвилини наносимо бальзам-маску. Вона насичує волосини поживними компонентами, робить їх гладенькими та шовковистими. Фініш процедури – настой для волос, для того, щоб придати більше блеску, придати більше управляємості, улучшити кондиціонування волос. В трав'яному настої номер 2 содержаться трави, які регулируют обмен веществ в кожу, усиливают кровообращение. А чем больше кровообращения, тем лучше волосы растут. Тож, аби попередити випадіння та обламування волосся, застосуйте експрес-метод. Щоденно мийте голову олією на основі реп'яха, наносьте бальзам-маску та трав'яний настій.